Батьки, які трішки відпочили, будь ласка, якщо ви можете, йдемте на підміну. Сповільно, хто в бронежилетах, в касках, підходьте, підходьте, підставляйте плече своїм побратимам. Спокійно, наперед, спокійно, йдемо наперед. Передавайте з цього боку все, що можна. Підтримуємо вогонь. Спиною не повертаємось. Радуйся, Марія, благодаті повно. Господь з тобою. Благословена ти між жінками і благословений плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.